Сьогодні я хотіла вам розказати про те, чому от, власне, ми об'єдналися ініціативою, чому зелена енергетика та сталий розвиток є надзвичайно важливими. В першу чергу, зелена енергетика, враховуючи кризову ситуацію в енергетиці і сучасний стан розвитку економіки держави, потрібно залучати інвестиції. Дуже має велике значення зелена енергетика для розвитку економіки, інновацій, створення нових зелених робочих місць. Також ми говоримо не лише про розвиток економіки, енергетика є складовою енергетичної безпеки і диверсифікація поставок енергії і виробництва енергії є одним з ключових завдань забезпечення енергетичної безпеки. Тому розвиток відновлювальної енергії, зеленої енергії може стати одним із напрямків цієї диверсифікації і дасть можливість забезпечити, частково забезпечити енергетичну безпеку нашої держави. Також зелена енергетика, зелена економіка, економіка є джерелом інвестицій. Це той напрямок, у якому розвивається світова енергетика, і це дасть можливість Україні бути на одній стезі з власне світовими тенденціями і залучати в Україну більше інвестицій, створювати більше робочих місць і розвивати українську економіку. Тому разом із колегами ми є адвокатами відновлювальних джерел енергії, ми є адвокатами сталого розвитку української економіки, і дане МФО, в яке об'єдналося багато наших колег, матиме на меті власне виконання вище перелічених цілей. Дякую.